Кривава і безжальна громадянська війна на Росії. Тренувальний початок ми побачили сьогодні на території Брянщини. До чого тут заяви пропагандистів про так звані українські ДРГ, коли російські ДРГ були б набагато точнішим визначенням? Чому Путін бурмотить про теракти і не дуже поспішає збирати свій Радбез? А ще про діряву ППО імені Лукашенка, зухвалі дрони на території литовища Мачулище, про Бахмут і про сусідній Часів Яр. Дивіться хроніку подій 372-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Це вже Гойда чи ще ні? Ранок для мешканців Брянської області Росії почався з підвищеної тривожності і панічних заяв про українських диверсантів, які вже беруть під контроль села Сушани та Любачани. Президент России получает доклады от ФСБ, Минобороны и Росгвардии о ситуации в приграничном районе Брянской области, куда проникли украинские диверсанты. Сведения поступали противоречивые. Пока точно не установлено ни количество нападавших, ни цели, которые они пытались атаковать. Багато суперечностей, а ще багато російської брехні. Спочатку пропагандисти заявляли про взятих заручників у селах та обстріл шкільного автобуса. Але швидко згадали, що навчання зараз немає, та й шкільних автобусів теж ніколи не було. Вже практично поховали нібито вбиту диверсантами дівчинку, а потім заявили, що вона жива. Та й взагалі нею виявився хлопчик Федя. В Офісі президента України кремлівські марення не оцінили. Україна не атакує територію Росії, не відправляє туди ДРГ, не вбиває там людей, цивільних, особливо і таке інше. Україні це не потрібно, особливо, якщо ми говоримо про, наприклад, Брянську область, говоримо про Сушани. Це не стратегічний об'єкт і немає жодного сенсу туди заходити, і ми це не робимо. Україна не атакує, а це або провокація російської сторони, або російські партизани, які починають демонтувати режим Путіна. І невідомі месники, які збурили все російське прикордоння, мають свої імена. Ними виявилися бійці російського добровольчого корпусу, громадяни Тимчасової Федерації, які погодилися зі зброєю в руках протистояти країні-агресорці і підтримувати деокупаційний наступ ЗСУ. Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы пришли сюда не как ДРГ, а как освободительная армия на свою родную землю. В отличие от путинской армии, палачей и насильников, мы не воюем с мирными гражданами. Мы пришли сюда, чтобы вас освобождать. На Росію чекають зміни і очищення від путінської влади. А дії бійців РДК – це лише свідчення того, що росіяни починають прокидатися і щось робити. Так, брянську спецоперацію прокоментувало в Головному управлінні розвідки Міноборони. У коментарях ЗМІ російські добровольці відкинули всі заяви пропагандистів про взятих заручників чи обстріли цивільних. Хоча кремлівському карлику навіть такий крок – це вже причина для чергової істерики і скликання екстреного засідання Радбезу. Утім, настільки термінового, що лише наступного дня після інциденту. Сьогодні совершили очередной террористический акт, очередное преступление. Проникли на приграничную территорию. Уверен, что и о сегодняшнем преступлении эти самые хозяева не вспомнить. Ніхто навіть не обратить на це увагу. Путін обіцяє щось там дотискати, але по факту дотискають лише російських окупантів. І станом на 2 березня маємо новий чорнопакетний ювілей. Від початку Великого вторгнення вже ліквідовано понад 150 тисяч загарбників. Впродовж минулої доби не зустрінуть брянських диверсантів ще понад 700 русських. Також знищено ще 2 танки, 20 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, підбито ще 3 безпілотники і на фронтовий штрафмайданчик рушили ще 7 одиниць автомобільної техніки. І традиційно ворог втрачає не лише на фронті. В Ульяновську на підприємстві «Авіастар» під час випробовування військово-транспортного ІЛ-76 стався вибух. Щонайменше 1 працівник заводу загинув. Ще 6 поранені, повідомляють пропагандистські ЗМІ.
А там, де російські літаки можуть вибратися зі смертельно небезпечних ангарів, на них уже чекають нові ризики. Лише вчора з Білорусі відлетів на ремонт пошкоджений під час дрон-атаки літак далекої радіолокаційної розвідки А-50. А вже сьогодні об'єднання білоруських екс-силовиків «Байпол» оприлюднили відео, яке повністю доводить нікчемність лукашенківської ППО. Кажуть, що впродовж 2 тижнів проводили аеророзвідку військового литовища за допомогою звичайних побутових безпілотників. І не лише залітали на територію такого нібито потужно захищеного об'єкта, а й зухвало саджали дрон просто на тарілку-локатор російського літака-розвідника. Ворог намагається робити бодай щось у відповідь. У нашому Міноборони наголосили, що Росія посилила інформаційні кампанії щодо Бахмуту. Хочуть розповсюдити тези, нібито оборона міста не має військового значення для України і його утримують лише задля політики, або ж спробують дискредитувати військове керівництво ЗСУ і водночас заявити про міць війська окупантів. І ці фейки вже спростовують, поки вагнерівці публікують відео, де вони буцімто перебувають у самісінькому центрі Бахмуту. У військовій аналітичній спільноті Deep State наголошують, що школа номер 10 розташована у східній частині міста, і за такою логікою Москва має бути у центрі України. Але попри всі ворожі ПСО, ситуація залишається незмінною. У Бахмуті точаться складні бої, і лише сила ЗСУ дозволяє тримати наші позиції. І ця ціна щодня зрозуміла військовим медикам, які приймають поранених на бахмутському напрямку бійців. Или все не настолько по мелочи, как тебе кажется? Да все нормально. Я живой. И слава богу. Думаю о 2 остальных, где они, что они, надеюсь, тоже вышли. Сусідній з Бахмутом Часів Яр тим часом посилюється і створює нові лінії оборони. Інженерна техніка риє окопи та траншеї, а містяни, які не витримують життя під канонаду постійних артилерійських обстрілів, кажуть, що трималися до останнього. Уезжаем, сидели до последнего и хотели сидеть. Ну, куда уже сидеть? Уже соседкина квартира разгромлена. Все уже. Хтось їде з Часового Яру, хтось навпаки перебрався до міста зі зруйнованого Бахмуту. 70-річний Володимир мав там житло. Тепер уже немає. Але під холодним весняним небом Донеччини він згадує не про втрачене. Вони вже Артема, у мене там квартира в Артемовській, на 8-му участку. Уже немає. А я всю життя робив, щоб заробити квартиру. Ти розумієш? Я вже нічого не боюсь. Я боявся, як мені було 14 років. А мені вже 70. 7 внуків. Ти представляєш, дорогой мой? Олексій Пасак, 5 канал.